З такими друзями і вороги не потрібні. Екс-нардепка Ірина Фаріон фактично здала ФСБ про українського жителя Криму. У власному телеграм-каналі вона опублікувала скріншот листа студента-філолога, де було вказане ім'я та прізвище відправника – Максим Глєбов. Йшлося про те, що хлопець родом з Керчі та нині навчається на філології у так званому Кримському федеральному університеті у Сімферополі. Він поділився бажанням якнайшвидше побачити українських військових на вулицях кримських міст і висловив надію почути від них українську мову, щоб точно відрізнити від російських окупантів. Фаріон хотіла похизуватися власною популярністю, але вже за кілька годин афілійовані з ФСБ телеграм-спільноти поширили фото студентського квитка хлопця. А невдовзі Максима Глєбова змусили спростовувати власну позицію в окупаційному центрі протидії екстремізму. Со мною була проведена інтелігентна бесіда, і я повністю відказуюся від своїх поглядів. Після хвилі обурень викладачка Львівської політехніки Ірина Фаріон все одно не визнала провини, ба більше назвала усіх, хто співчуває кримському студенту, агентами Москви. Не ведіться на гібістську тактику ворога. Мене підтримують сотні людей, і я їм за це вдячна. Поза тим, я не можу знати, звідки ці люди. Але я знаю, що тільки нашою відкритою публічною боротьбою можемо перемогти ворога всередині країни. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець звернувся до Служби безпеки України і хоче, щоб діям Фаріон дали юридичну оцінку. Він зауважив, що жінка розкрила усі особисті дані, за якими окупаційні служби і встановили хлопця. А представниця президента в Криму Таміла Ташева упевнена, що за викладення на загал приватного листа від проукраїнського студента філологиня має понести покарання. Я щодня спілкуюсь з такими громадянами з Криму. Дякую всім нашим громадянам за таку сильну українську позицію. Впевнена, ви зустрічатимете наші сили безпеки та оборони у Криму першими. Але мені ніколи б і в голову не прийшло виставити в публічний простір особисту переписку, наражаючи людину на небезпеку. Свідомо чи несвідомо, але Ірина Фаріон замазалася у співпраці з координатором мережі стукачів ФСБ Олександром Таліповим. Той першим опублікував вибиті свідчення студента зі знущальними коментарями, а згодом і покепкував зі своєї помічниці Фаріон. Промониторили канал товарища Ирины Фаріон. Вычислили еще 2 семьи, помогающие ВСУ в Крыму. Их скрины тоже были в Телеграме. Товарищ Фаріон, от души. Товарищ Фаріон, разведка доложила, что вас хотят ликвидировать сотрудники ГУР. Срочно выезжайте в Германию. В Берлине в российском посольстве вас будет ждать паспорт и билеты в Москву. Скріншотами переписок зі словами підтримки філологиня Ірина Фаріон почала ділитися після спроби повчати українських воїнів. Минулого тижня вона порівняла російськомовних військових, зокрема бійців Азову, із росіянами, чим викликала обурення у суспільстві. Студенти Львівської політехніки, де викладає Фаріон, закликали правоохоронців перевірити заяви мовознавиці на образу честі та гідності українських воїнів. Росіянам небезпечно повертатися до Севастополя, щоб завантажити кораблі калібрами. Через побоювання українських атак вони мають серйозні проблеми з логістикою, а заряджатися у Новоросійську можливості не мають. Так, речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук пояснив паузу у застосуванні окупантами крилатих ракет морського базування. За його словами, нині в Азовському та Чорному морях є лише по одному ракетоносію. Решта мігрують між Новоросійськом і Туапсе через брак причалів. Проте росіяни продовжують накопичувати калібри та чекають зими, каже Плетенчук. Кількість ракет, вони їх зараз накопичують, тому що вони, як ми розуміємо, знаходяться в очікуванні зимового періоду. І, відповідно, враховуючи те, що ВПК не може їм поставити в тій кількості, про яку вони мріють, відповідно, мають витримувати такі паузи.
Про підготовку російськими окупантами нових атак на енергетичну інфраструктуру України попереджали в уряді та силах оборони. Представник Головного управління розвідки Вадим Скібицький в інтерв'ю «Українській правді» наголосив, що, як і минулоріч, мета ворога – зруйнувати нашу цивільну інфраструктуру. Бути готовими до збільшення ракетних і дронових атак закликав і президент Володимир Зеленський. Він подякував партнерам за посилення протиповітряної оборони у переддень зими і зауважив, що увага має бути на захисті та відповіді терористам. Не про все зараз ми можемо говорити відкрито, але український повітряний щит вже сильніше, ніж торік. Вже інші можливості, але ще не повний захист всієї території, на жаль. І ми працюємо, щоб зробити його ще більш сильним. Відкриття реабілітаційно-навчального центру для російських окупантів анонсували у Керчі. Для цього обрали закинуту школу, де збудують ковальню, кухню та навіть станцію технічного обслуговування військових машин. Хизується в етері пропагандистського телебачення керівник центру, такий собі Владимир Чаплін. Аналога нет. Мы даже не все комнаты еще расписали. Они приезжают и говорят, вот так пандус сделайте. Мы начинаем лепить пандус. Вот там сделайте маленькую комнату в тупике, простите. И мы так делаем. Не мы, такие перцы, министры, простите, и навязываем. Они сами приезжают. Вот так сделайте, это будет классно. У спільноті «Крим – край партизанської слави» з нетерпінням чекають завершення будівництва російського центру та заселення окупантів, щоб передати потрібні координати силам оборони України. Раніше ми повідомляли про прискорене будівництво у Керчі цілого містечка Росгвардії, яке розташували на площі у 35 гектарів поблизу індустріального шосе. Там уже звели кілька 6-поверхових будівель та 5-поверхових корпусів. Тепер облаштовують контрольно-пропускний пункт, крамниці, чайну та навіть власний відділок ФСБ. А опікується будівництвом містечка для окупантів компанія з Чечні «Гросгражданстрой».